пес, відомий на весь світ. Це Баррі – рятівник, який жив при монастирі біля перевалу Великого Сен-Бернара, що у швейцарських Альпах. Він помер понад 200 років тому, але вдячну пам'ять про нього люди зберігають і досі. Через багато років цю породу собак назвуть Сен-Бернар. Вважається, що Баррі за 14 років свого життя врятував близько 40 людей. Раніше подорожі засніженими Альпами були дуже небезпечними, особливо в туман чи сильну заметіль. Саме тому монахи з монастиря тренували собак-рятівників, щоб вони не боялися ні вітру, ні морозу, а завдяки відмінному нюху могли відшукати мандрівників, яких засипало снігом, та показати їм дорогу до монастиря. Існує легенда про порятунок маленького хлопчика, який ледве не загинув після сходження лавини. Коли Баррі його знайшов, хлопчина був без свідомості, тож пес почав його облизувати, щоб зігріти. Коли хлопчикові стало краще, він зміг вилізти Баррі на спину, і той відніс його до монастиря. З часу смерті Баррі в монастирі Святого Бернара існує традиція завжди називати одного собаку на його честь. Про Баррі складено вірші, новели та навіть знято фільм компанією Walt Disney «Баррі – Великий Сен-Бернар». Мумію Баррі можна побачити в музеї природничої історії в Берні, що у Швейцарії. Крім того, його пам'ятник установлено біля входу на кладовище тварин у Парижі. За матеріалами інтернет-джерел.